Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про надважливе, про те, що обговорює вся держава, про питання внутрішні, зовнішні і суд над Єрмаком. Хоча ні, це ж не суд, це обрання запобіжного засобу. А також про те, чого чекає від всієї цієї справи Україна. Про це ми будемо говорити з колишнім спікером Верховної Ради народним депутатом України Дмитром Разумковим. Пане Дмитро, вітаю вас. Рада вас бачити. Так само. Пане Дмитро, дивіться, сьогодні Верховна Рада, от відверто, ефективність її досягла неймовірного рівня. Прийшла лише одна постанова про щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. І все. Закінчилися можливості, бажання. Що відбулося? Це парламентська криза повернулася? Чи це слуги народу не хочуть ходити до зали і голосувати за будь-що, бо всі як один дивляться засідання суду по обрання Єрмаку запобіжного засобу? Це без жартів, бо вчора це було, сьогодні, і ми всі розуміємо, що завтра буде так само. Хоча ніхто не уявляє, щоб якісь військовий не прийшов на своє робоче місце. І заяви «ми не хочемо за це голосувати», виходите, голосуйте проти. Все, але на робочому місці. Що відбувається у Верховній Раді? Що за пасивна позиція слуг народу? Це ж президентська фракція. Ну, наприклад, для розуміння, зранку, коли сьогодні збиралася Верховна Рада, є таке, ви знаєте цю процедуру, записи на виступи від депутатів. Так от, представників команди розумної політики було більше, аніж представників монобільшості на момент відкриття засідання Верховної Ради України. Але потім вони підтягнулися, і ви згадали, що сьогодні лише одна постанова була проголосована щодо уповноваженого, щодо доповіді його. Але вчора взагалі нічого не було проголосовано. Нуль. І я вам більше скажу, не дивляться вони засідання по Єрмаку, можливо, тому що заборонили, але вони не готувалися до цієї пленарки, і ніхто не збирав голоси. І в «Слузі» так само. Не було ні консультації там з іншими фракціями, чи будете голосувати, чи не будете голосувати, яка позиція по тим чи іншим законам. Ні в монобільшості не збирали ці показники. Це означає, що їм було в принципі плювати на цей тиждень. Хоча там є важливі законопроекти, в тому числі наш законопроект, які кошти, які ви сплачуєте, ті, хто на сьогодні дивиться, сплачують в якості податків у вигляді військового збору. Наш закон передбачає, що ці кошти мають іти виключно на потреби Збройних сил України. Тому що сьогодні... Ну, а як іначе? Це і правильно. Правильно, але воно ж не працює, його немає. Ну, цей фонд ще не створений. Фонд просто не створений. Так от, наш законопроект 1567 якраз це вирішує. Так само не можемо проголосувати, бо люди випаровуються. Знаєте, як їх не було, де й не стало. В чому суть? Взагалі сьогодні парламент перестає працювати, тому що монобільшість не працює. Опозиція ходить, до речі, до Верховної Ради. До речі, підтверджую. Да, але за сміття я особисто не буду голосувати. Мої колеги з команди розумної політики не будуть голосувати. Почекайте, але ви знаходитесь в залі. Ви тиснете на кнопку «утримався», ви тиснете на кнопку «проти», але ви знаходитесь в залі. Я ще раз кажу, я не уявляю собі, щоб мої побратими, які сьогодні воюють на ЛБЗ, сказали, я сьогодні на позицію не йду, в мене інші справи. Чому я це говорю? Тому що вчора я виклав фото з Верховної Ради, яка показала, що слуг немає. І майже за годину після цього мені зателефонував мій знайомий, старий ще з дитинства, який працює паркувальником біля Гудвайну. І він мені каже, та вони тут, хочеш я тобі фотки буду їх висилати? Я кажу, давай з Гудвайна будемо викладати це, коли вони ходять, вони ж там не голосують в Гудвайні. Вони за бухлішком приїхали, за фуагрою, але ж це ненормально. То в мене запитання. Ну, це криза парламентська, це літо наближається. Що відбувається? Президент не може мобілізувати свою прислугу. Він не хоче це робити, у нього є більш важлива справа. Сьогодні ви згадували Єрмака, я думаю, що там всі займаються питаннями Єрмака, а не роботою парламенту. Ви правильно згадали військових, я повністю поділяю цю тезу. Я, до речі, неодноразово звертався до колег по парламенту, що треба мати совість, тому що коли держава воює, коли хтось стоїть на нулі, навіть не 24 на 7, а 300 діб, 250, рекорд, якщо не помиляюсь, 360. Це фактично рік людина просиділа на СПшці. Але таку саму паралель можна провести з нашими лікарями. Ну що значить лікар не захоче і не прийде? Йому буде важко, він стомився. Там ж бачите, у нас є
такі шарикові або шарики з Простоквашино, пам'ятаєте, в яких то хвіст в нього відвалився, то в нього зір поганий, то спина в нього болить. Складай мандат, одягай бронік і вперед на фронт. На що ти сидиш там, займаєш місце і своєю родою бородою підметаєш підлогу? Вперед на фронт. Я, до речі, ми коли їздили зараз до колег, до наших друзів, які сьогодні воюють, і говорили з ними, вони говорять, давайте ми приймемо всіх стомлених. Зробимо окремий підрозділ особливо втомлених для особливих завдань, особливих потреб. Але паралельно з цим така сама ситуація з лікарями, така сама ситуація з вчителями, така сама ситуація з тими, хто ходить на роботу. Тому що будь-хто інший, коли не прийде на роботу, його звільнять. Ну раз попередять, ну два попередять, а потім звільнять. А депутата так звільнити не можна. І, до речі, я коли в 2019 році, можете порівняти засідання Верховної Ради, я вводив те, що зарплата нардепів прив'язувалась до голосування. І давайте подивимося, скільки було при голові Верховної Ради Разумкові в стінах Верховної Ради народних депутатів. Навіть в А вам не п'ятницю. здається, що ви їх просто вже не турбує зарплатня, бо вона отримує гроші з іншого місця? Дивіться, якщо б була прив'язка така, повірте, турбувала б. Ходили б, як ходили в 2019-2020 році. Тому я думаю, що це ефективний механізм, який працює, до речі. Так само, як і ви, коли ходите на роботу, отримаєте там зарплату. Що відбувається сьогодні? Сьогодні парламент не працює, саботує роботу монобільшість. І ми з вами про це також говорили в ваших ефірах. Це не криза парламенту, тому що сьогодні намагаються продати і назовні, і всередині країни. Це парламент не працює. Парламент працює. І До речі, парламент нещодавно голосував більше 300 голосів за законопроекти. Да. Але це не законопроекти уряду, зразу звертаю увагу. Абсолютно вірно, і це нормальні законопроекти. Так само, а сьогодні навіть і нормальні не могли пройти, тому що не було слух. Але давайте ще раз повторимо, і це правда. Парламент продовжує працювати. Ви сказали, що там ходимо ми, мої колеги з розумної політики, інші політичні сили, вони представлені, опозиційні політичні сили представлені в парламенті. І якщо це хороший закон, в мене не мінялася ця позиція. Якщо він хороший, якщо він корисний для держави, за нього буду голосувати я. І мені байдуже, це президентський, це кабмінівський, це монобільшості, це мій власний. Якщо він поганий, я за нього все рівно не буду голосувати. У мене навіть були випадки, коли я там був співавтором, я за нього не голосував. І кожне своє голосування я можу пояснити. Але монобільшість вирішила не голосувати. Я не знаю, з чим це зараз пов'язано, можливо, якось з весною, можливо, дійсно літо наближається, тому що не було підготовки до цього пленарного засідання навіть до плівок Єрмака. Про це ніхто не очікував. Да, дійсно, сьогодні всі іншим зайняті, але по факту саме така ситуація в парламенті. І монобільшість не можуть зібрати докупи, вони нічого не голосують, вони або не ходять, або ходять, але погано. Результат ви бачите на табло, ні на що не вистачає голосів. І це показник того, що якщо парламент не стане парламентом знову, ми з вами будемо мати імпотентну структуру, яка буде лише робити вигляд, що щось може, і лише буде обіцяти навкруги, але ефективну роботу проводити не буде, особливо в умовах війни, особливо в умовах тих викликів, які сьогодні стоять перед державою, особливо в умовах того, що стільки пообіцяли військовим, стільки понаобіцяли громадянам нашої країни, де і міжнародним партнерам, і нічого вони зробити не можуть. На жаль, сьогодні без частини депутатів від монобільшості і опозиція не може ще поки прийняти на себе відповідальність, назвемо це так, тому що монобільшість просто не ходить. Вона не за хороше, не за погане, вона просто не голосує. Маємо те, що маємо. Соромно, якщо ви мені запитаєте в коментарях, да, соромно за роботу колег. Я розумію, що ти завжди маєш відповідати за свою діяльність, але за те, що відбувається сьогодні в парламенті, дійсно соромно перед військовими, перед вчителями, перед медиками, просто перед українцями, які сьогодні працюють на користь нашої держави. До речі, часто в коментарях пишуть, це ви їх привели в Верховну Раду. Пане Дмитро, ви їх відбирали до Верховної Ради?
Ну, і давайте так. Я трохи притомився відповідати на це запитання. Я не Але є це ж 70... постійно. Я розумію, але я не є 73%, які дали голоси за президента, і потім 60%, які дали голоси за монобільшість в стінах парламенту. То давайте все ж таки розподіляти відповідальність. По-друге, я вів не людей, я вів ідеї, і, на жаль, да, дійсно, я не приділяв, і в мене не було можливості приділяти таку увагу к формуванню списків. Я подавав, це не є секрет, я подав лише 3 людини в список партії «Слуга народу», і я вважаю, що я запропонував хороших людей. Да, дійсно, в цей список потрапили і інші нормальні люди, більша частина яких сьогодні знаходиться в команді «Розумної політики», які не відійшли від тих принципів, з якими ми йшли в 2019 році. А хто інших подавав? Хто інших подавав? Ну, частина це був, якщо ми говоримо про мажоритарку, до мажоритарки зовсім я відношення не мав. До списку частина це була команда Гончарука, в тому числі Кубраков звідти прийшов, ще один реформатор. Були представники штабу партії «Слуга народу», президентського, потім парламентського. Кожен третій був представник регіонів. За регіони, на жаль, і за підготовку регіонів, на жаль, також не була моя зона відповідальності. А затверджував списки президент, це не є секретом, це публічна позиція, можна в нього запитати, я думаю, що він не збреше, правду скаже, що це було так. Я подавав до списків 3 людей, я це неодноразово в ефірах повторював: Мокан, Яковлєва, Казак, все. Точка. Ну, хоч Ще раз цим питанням я щасливий, що сьогодні в нашій команді більше людей і інші люди, які, можливо, навіть випадково змогли пройти через той відбір і залишитись людьми, вони є частиною команди «Розумної політики». Але да, дійсно, це менше, ніж було на початку 254. Я вам більше скажу, були і нормальні люди, які зіпсувалися, тому що коли навколо, знаєте, коли ти потрапляєш в яму з багнюкою, в тебе є 2 варіанти. Або в неї втопитися і стати частиною її, або намагатися вигрізти. От є частина, яким це вдалося. Є ті, хто потонув, є ті, хто, на жаль, плаває поверху, знаєте, і не тоне. Але і такі є. Ну, з цим питанням розібралися, щоб тут я бачу в коментарях знову ставиться запитання і зняли його. Але ж є інші... Ні, нормально, ні, дивіться, немає незручних запитань. Ні, я не про незручні запитання, просто людей це цікавить. І от я вважав, що це треба відповісти. Ви відповіли. Але мене цікавить трохи інше. Хоча спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, Дмитро Разумков на ваше прохання відповів на запитання, яке ви ставите. А тепер я дуже попрошу вас, поставте вподобайки, поставте, які ви забули. Тим, хто вже поставив, я щиро дякую. Тим, хто зараз це робить, я теж дякую. Підпишіться, прокоментуйте, поширте відео. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з того, що ви чуєте сьогодні, і які ваші думки на приводу того, що відбувається в парламенті. Про Єрмака напишете трохи пізніше. А ще напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Давайте проведемо перекличку. Місто, селище, країну, пишіть, як завжди, регіон, район, область. Пишіть, звідки ви спостерігаєте за цим ефіром. Це важливо. Географію наших глядачів, ви знаєте, ми завжди вивчаємо. Пане Дмитро, але країна відверто спостерігає сьогодні саме за трансляцією з засідання по обранню запобіжного засобу Єрмаку. Та в очікуванні, і це, до речі, це можна перевірити, зайдячи на офіційну сторінку Офісу президента або Володимира Зеленського в Фейсбуці. В очікуванні, коли Володимир Зеленський скаже хоч щось про те, хто такий Вова, для якого будують дім в династії поряд з Андрієм. Але поки що Володимир та Олена Зеленський прибули до Румунії на саміт країн Бухарестської дев'ятки і мовчать про династію. А чому? Чому вони мовчать? Скажіть мені, будь ласка, йому нема що сказати, чи він не знає дійсно, хто цей Вова? І, до речі, НАБУ і САП сказали, що Володимира Зеленського нема серед фігурантів справи. Це тому, що імунітет чи ще щось? Так хто такий Вова? І чого чекати від суду і від Вови? Ну, дивіться, я не знаю, хто такий Вова. Я пам'ятаю, що анекдот. Може, це Вова Ленін? Вовочка був, там різне було. Тому який це саме Вова, я думаю, що встановить все ж таки слідство і дасть свою інформацію. Щодо заяви, яка пролунала від НАБУ і САП, що
президент не є фігурантом цих справ. Це 100% правда, але про це вже почали писати всі офісні телеграм-канали. Це правда, 100% правда, але з одним але. І ви про це сказали, це імунітет, який має президент, будь-який президент, тут навіть без прізвища. Під час своєї роботи на посаді президента України він не може бути притягнутий до кримінальної відповідальності, по ньому не може бути проведено жодного слідства. Тому НАБУ і САП дали відповідь в рамках Конституції. Ми там далі побачимо, той Вова, не той Вова, Вовочка, Володимир Володимирович або хтось інший. Час все розставить на свої місця. Але по факту виглядає це дивно, тому що жодної реакції з боку Офісу президента немає, запит суспільства є, і в будь-якому іншому варіанті, якщо були прес-конференції, ну, можливо, в Румунії буде прес-конференція, можливо, хтось з журналістів задасть питання Володимиру Зеленському, і він чесно зможе дати відповідь, що там ні, це не я, або там я не знаю, або я забув, або ну, будь-яка відповідь, я думаю, що зняла б багато запитань, які сьогодні існують. Тому впевнений, що президенту точно немає чого приховувати, і він зміг би дати чесну відповідь і українському суспільству, і румунському суспільству, да всім дати відповідь. Якщо таке питання існує сьогодні в широких масах. В принципі, воно ж існує не лише в Україні, воно існує і за кордоном. І коли ти спілкуєшся з партнерами, ну, там, вчора було прийняття в посольстві Європейського Союзу. Багато хто ходить з очима, які в 2 рази збільшені в порівнянні з тим, що було раніше, тому що вони такого не очікували. Вони задають питання, як нам далі пояснювати своєму суспільству, що ми маємо допомагати Україні, коли йдуть такі процеси, коли керівник Офісу президента, сьогодні йому вручена підозра. І дивіться, підозра, на жаль, в українських реаліях може бути вручена будь-кому. Але питання в іншому. Якщо це не твоє, ти виходиш, говориш, ні, це не моє. Якщо там, ти жодного відношення до династії не маєш, ти виходиш, кажеш, ні, немає, буду доводити це в суді. Це позиція, це чесно, і далі можна там від цього танцювати. Єрмак цього не сказав. Не я, квартира не моя, я з 24.02.22 постійно був в Україні. Ну ти диви, здивував. Так в нас так півкраїни залишилось в Україні, не повтікало. Але на відміну від тебе, вони сиділи в своїх домівках, до речі, прислухались до що треба готуватися до шашликів, залишились в Ірпіні, в Бучі, в Ізюмі, в Маріуполі. А ви сиділи в бункері на мінус 100 метрів. Ну, це теж трохи різні реалії. Я теж в Києві був, так що тепер? Всім, хто був в Києві, можна робити все, що завгодно. А хлопці, хтось був на нулі, хтось відбивав ворожі атаки. Ну, їм теж можна династія, або це якась індульгенція, або ще щось. Тому це виглядає максимально дивно. Я дуже м'яко підбираю слова «дивно», тому що я на відміну від Єрмака, Офісу... Може, дико? Може, дико. не дивно, Дивно дико. дико. Тоді дивно дико. Да. Тому що ну, якась в них своя логіка, своя парадигма. І їм можна порушувати все, що можна, і моральні принципи, і будь-які інші речі, а іншим не можна. А чому не можна? А чому це так працює? І далі по тексту, ну, бачимо те, що бачимо, знаємо те, що знаємо, але я думаю, що суд буде максимально справедливим. Ми побачимо сьогодні рішення. Не побачимо. Не побачимо, тому що я впевнений, що будуть відтягувати, тягнути, розповідати, що ще не ознайомилися зі всіми справами. Я впевнений, що будуть тягнути до опору. Єдине, що я не можу зрозуміти, чому. Мені здається, це тому, щоб не було ніяких заяв на ТСК, може. Я не знаю, чому відверто. Але сьогодні я спостерігав, що коли оголосили в Києві повітряну тривогу, всі інші засідання тривали, а по Єрмаку прервали. Дивний збіг обставин. І це Ні, він там запитують, боїшся, не боїшся, будеш, не будеш переривати. Мабуть, сказали, що треба перервати, бо дуже лячно. Правда, це не б'ється 24.02.22 і героїчним відбиванням чеченців на Банковій.
чи інших боїв, там ще в них був цей, як його, Данілов, Арестович. секретар Ради національної безпеки і оборони, який розповідав, що там багатенна куча диверсантів бігала по урядовому кварталу. Я був 24.02 в урядовому кварталі, жодного диверсанта не бачив. Ну, ви Тим не більше праві. боїв там не Чекайте, може він спостерігали. мав на увазі, ви не праві, може він мав на увазі диверсантів, яких прізвищ, наприклад, Єрмак? А всередині я не знаю. Я на той час там вже мене не було, і тоді це вже краще запитувати інших. Тому, повертаючись до запитання вашого, ні, я думаю, що ми побачимо сьогодні, ну максимум там завтра, рішення суду, тому що є лише 72 години для того, щоб прийняти рішення і внести заставу. Я думаю, що вона буде трохи менше, ніж 180 мільйонів, але вона буде внесена, і Єрмак не буде сидіти в СІЗО. Почекайте, ми ще зараз про це поговоримо. Почекайте, Да, тут тому вишенька на торті. Але дійсно всі дивляться, в'януть вуха, тому що коли ти чуєш про пісок складовища, Оце якраз тема наступна наша. Це тарологія, астрологія, якісь колдуни, ахінея, інші слова. Це дивна історія. Давай так. Вже відомо, що Єрмак призначав на посади, державні посади, консультуючись з ворожками і гадалками. І це, на жаль, це що? Російськими. Так. З'ясувалося, що Вероніка Феншуй дійсно могла бути завербована російськими спецслужбами, але частина з тих людей, які порадила та сама Вероніка Феншуй, і сьогодні на посадах в СБУ, в Офісі президента, в інших структурах. Чи не варто їх відсторонити? До речі, коли сьогодні прокурор зачитував переписку Єрмака з Веронікою Анікевич, вона ж Вероніка Феншуй, то там було таке. Єрмак перераховує людей. Фіала, Українська Правда, Ткач, Мусаєва, Железняк, Арахамія, Гончаренко. Я на все готовий. Завтра готовий. На що Вероніка відповідає, що зараз у Єрмака є друг-гарант, тому є моральне право знищувати людей зі списку. Вибачте, будь ласка, а що це таке відбувається? Ну, взагалі, інформація про астрологію, про принципи кадрових призначень в Офісі президента, які пов'язані на цих речах, про ворожіння, ляльки вуду, шаманське камлання, з'явилася не вчора. Ця інформація навіть публічно з'явилася від антикорупційних органів приблизно там півроку тому. Це, до речі, шокувало і здивувало наших партнерів ЄС і США. І не лише тому, що це далеко від християнства, а це дикунство відверто. А тому, що подібне прийняття рішень викликає питання в адекватності тих, хто їх приймає. То чи все ок з Зеленським і Єрмаком? І як вважаєте, чи знав Зеленський про подібні практики Єрмака? До речі, що там з землею складовища? І чи практикувалося це раніше, чи чули ви за часів спікерства Разумкова? Я не знаю. Ні, так тут виходить, якщо підняти терміни, то да, це було в них там на перманентному. Тобто вони з самого початку. Я про це не знав, я цього не бачив. Бачив в браслетіки у Єрмака, це бачив. А всього іншого для мене це стало так само новиною. Якщо чесно, я не повірив, коли відбулися обшуки НАБУ, і потім люди почали розповідати там про кукли Вуду, про голки, про все це. Я кажу, камон, це ж доросла людина, нібито там. Чоловік, тим більше, нібито. Тому виглядає максимально дико. Тут прям дико, дивно і не по-християнськи, або взагалі по загальню моралі, якихось людських цінностей. Але вибачте, це не тільки по-християнськи, це протирічить ісламу, іудаїзм. Це цивілізованим релігіям протирічить. Совісті протирічить. Так. Але чесно вам скажу, коли я там побачив ці прізвища, то Єрмак накладав порчу на своїх колег і іншу опозицію, і журналістів. Це взагалі хворі люди. Голова не на місці, вона, знаєте, там протікає. Башня всього танка протікла. Виглядає це саме так. Але чорт з ними з кукловим Вуду, коли в рамках кримінальної справи зачитується інформація про те, що з кладовища вивезли 729 чи 26 кубов землі,
для розуміння тих, хто нас дивиться, куб землі – це 1,8 тонни. Просто для розуміння, скільки вивезли з землі. Не землі, а піску, вибачте. На будівництво династії, причому воно зараз заарештовано, і після завершення слідчих дій цей пісок має бути повернений комунальному підприємству «Рятувальні послуги» Української міської ради. Ну це взагалі будувати власний будинок на піску з кладовища. Я сьогодні, виступаючи в Раді, сказав, що я кажу, ви тепер обережно, коли заходите в кабінети чиновників Офісу Президента, цукерки не беріть. Бо нещодавно була Пасха, вони, коли їздили забирати пісок, могли з того самого кладовища прихопити бублики, печеньки, цукерки, Пасху. Яйця, сподіваюся, вже поїли і навряд чи це якось вам перепаде. Але все інше можна зустріти в тих вазочках, розумієте, розеточках. Це було б смішно, якщо б не виглядало абсолютним абсурдом. Ну, з таким же успіхом, я не знаю, вони з трун що пробили? Меблі собі чи паркет? З пам'ятників робили б сходи? З гранітних сходи, з мармурових робили б підвіконні чи що? Це ж взагалі якась хвороба на голову. Хвороба головного мозку, по-інакшому це назвати не можна, щоб брати пісок з кладовищ і на цьому будувати свої будинки, в яких ти будеш жити. Будуть жити твої діти, будуть жити твої близькі. Просто побудуй на кладовищі, потім не треба буде довго переїжджати. Економія і по часу, і по місцю, і в принципі, логіка залізобетонна. Але це ж, уявіть собі не лише нашу з вами реакцію, ви просто собі уявіть, що про нас думають зараз іноземні партнери, які побачили це, почитали. І це ж не просто блогери якісь написали в телеграм-каналах, або якісь погані журналісти розповіли. Це матеріали кримінальної справи. Конкретні матеріали кримінальної справи. Що вони далі будуть? Нам будуть допомагати? Вони скажуть, ні, ви хворі люди, ми не будемо вам допомагати. Верніше так, вами керують хворі люди, ми не будемо вам допомагати. А Єрмак до останнього виконував функції віце-президента або зіц-президента України. Я не знаю. Тому це виглядає саме так, виглядає максимально дико, максимально дивно, але це ті реалії, в яких ми живемо. Знаєте, це або комедія, або жахи, або просто слів, якщо чесно, немає, дивлячись на все те, що відбувається сьогодні на фоні цих плівок, на фоні цих зачитувань, на фоні тих матеріалів справи, які сьогодні заслуховуються в суді. Але дивіться, матеріали справи після того, як їх заслухають, вони будуть розглянуті судом і суддя буде приймати рішення. Злі язики з Банкової повідомили, що гроші на заставу Єрмаку, а це 180 мільйонів, вже закумульовані, хоча очікують, що сума буде від 100 до 120 мільйонів. Абсолютно легальні гроші, зразу сказали, які готові внести декілька юридичних та фізичних осіб з легальним доходом. Декілька юридичних зброярських, фармакологічних та інших компаній вже підготували все для того, щоб Алі-Баба жодної секунди не знаходився у СІЗО. Тож готові 180 мільйонів гривень, але всі сподіваються, що все ж таки вдасться збити суму застави. Хоча злі язики з Банковою кажуть, що подібна сума для Єрмака – дрібниці. Тим більше, що навіть його кум Коля Тищенко в розмові назвав мультимільйонером і скаржився, що той не дає йому керувати Закарпаттям, а сам збагатів. Наскільки взагалі ця історія шкодить Україні, бо за цим процесом одночасно слідкують наші партнери і західні ЗМІ. Я процитую декілька заголовків, які з'явилися сьогодні і вчора в західній пресі. Корупційний скандал у Києві загрожує прагненню Зеленського вступити до ЄС. Політико. Розслідування корупції ставить Зеленського в незручне становище. Associated Press. Роками звинувачення у корупції проти оточення Зеленського майже не шкодили йому. Тепер вони всі б'ють у ціль. Reuters. Колишньому соратнику Зеленського приділено звинувачення у корупційному скандалі. The Times.
The Guardian, BBC, інші видання пишуть, що екс-голова Офісу президента став підозрюваним у антикорупційній справі. І, будь ласка, поясніть, це шкодить Україні? Це нормально, просто висвітлюють процес. Ну, ви ж розумієте відповідь. Ну, навіщо? А я хочу, щоб це зрозуміли наші глядачі. Це вбиває сьогодні українське прагнення бути частиною Європейського Союзу. Це вбиває українські можливості. І давайте так, це вбиває сьогодні українців, тому що якщо завтра завдяки цим корупційним скандалам ми не отримаємо фінанси від наших міжнародних партнерів, ті там 90 мільярдів, які нам обіцяють, це ніяк не передадуть європейці, або гроші від Міжнародного валютного фонду, за рахунок яких, ну там ті кошти з ними і так грець, тому що 71% від них треба буде повернути в цьому ж році назад Міжнародному валютному фонду в якості погашення тих заборгованостей, які були раніше, або обслуговування боргів, які були видані раніше. Ну і по факту ця історія, корупція вбиває, сьогодні безпосередньо б'є по фронту. Тому що якщо немає грошей, немає можливості забезпечувати наших з вами захисників, немає можливості забезпечити нашу інфраструктуру, немає можливості платити зарплати вчителям, медикам, немає можливості платити пенсії і тому подібне. І за цим всім ми бачимо, як гине країна завдяки таким корупційним схемам, частини влади, тому що насправді мені важко сказати, що Єрмак перестав бути частиною цієї влади. Він як був, так і залишається. Можливо, там трохи меншому об'ємі, але точно він сьогодні залишається близьким і до президента, і до тих рішень, які приймалися. Тим більше, якщо ми подивимось там на матеріали з новосправи щодо його водія, який на контакті з генпрокурорами колишніми, на контакті з СБУвцями і всіми іншими, то рулив процесом. До речі, вибачте, а як може бути, що водій має телефони обох генпрокурорів, є спільні чати, вони розмовляли, при тому так собі він дозволяв, водій керує процесами? Що відбувається? Ви можете мені сказати? Ну, я серйозно запитую за це. Тому що коли мене питає один з міністрів закордонних справ, який каже, ваші все одно не скажуть, ви мені скажіть, це ж не постанова? Я кажу, ні, це справжня ситуація. Він говорить, і як буде реагувати президент? Я кажу, полетів до Румунії, все нормально, відреагував. А той каже, але ж це не позиція. Ви розумієте? Наші партнери кажуть, це не позиція. У Зеленського є така, і оточення його, є історія, яку свого часу розказали політтехнологи, що треба займати, це стратегія, яка називається позиція страуса. Треба сховати голову в пісок і робити вигляд, що нічого страшного не відбувається. Працюючий варіант, але є одна проблема. Дупа залишається все рівно зверху. І там можуть виникнути питання. Тому коли ми з вами бачимо реакцію президента, верніше її не бачимо, вони думають, що ситуація розмовчиться. І справедливості заради їм часто це вдавалося, з'являлися якісь інші наративи, які міняли порядок денний, виводили їх з цієї проблеми і знімали їх з порядку денного. Але в даному випадку, я думаю, що цього не відбудеться. І насправді такі питання можуть президенту ставити, і йому доведеться на це відповідати. І навіть ми зараз не говоримо про Вову, про когось іншого. Як він відноситься до того, що відбувається з Єрмаком? Єрмак довгий проміжок часу, я думаю, що залишається його другом, але був йому відданий як голова Офісу президента, радник, і багато робив для того, щоб просувати. Він, до речі, розповідає, що він дуже багато зробив для України. Не знаю, що він зробив хорошого для України, а от що поганого, і я думаю, що ми всі з вами сьогодні це бачимо. Тому, повертаючись до цього запитання, я думаю, що позиція Зеленського, я не буду на це реагувати, буду робити, що нічого не відбувається, вона може знову пролізти в Україні, тому що сьогодні там будуть обстріли, кудись прилетить, якось буде мінятися порядок денний, хоча насправді думаю, що цього не відбудеться. Але для міжнародного порядку денного це правильно, абсолютно не позиція, за це треба буде
якось відповідати. І ці питання будуть задавати, якщо не йому безпосередньо, то його оточенню. І це буде бити по позиції української влади. А коли б'є по позиції української влади, воно безпосередньо рикошетом б'є і по українському суспільству. Наслідки ми з вами тільки що проговорили. Це великі ризики, недоотримання грошей, зменшення підтримки і таким чином безпосередній удар в тил, фактично з боку влади, в тил нашим з вами захисникам. Ну, раз ви зачепили захисників, скажіть мені, будь ласка, для того, щоб відволікти увагу, Зеленський готовий обіцяти все, що завгодно. Я думаю, що якщо треба, він навіть готовий пообіцяти назвати Росію Московією, а Луну слава Україні. Ну, для того, щоб аби сподобалось людям, і вони не ставили запитання про дім у династії і про все інше. Наприклад, він пообіцяв на лінії боєзіткнення 400 тисяч за місяць військовим, які будуть штурмовиками або піхотою, а також він пообіцяв демобілізацію вже в цьому році. Скажіть мені, будь ласка, у нас що, ну, я за те, щоб це відбулося, я відверто кажу, але військові ж не ідіоти, вони запитують і мене теж, а де гроші він візьме на це? А хто нас замінить? Мені каже одна людина, каже, у нас 35% особового складу в підрозділі. Де він візьме, щоб не тільки нас замінити, а поповнити? У нас не вистачає поповнення, а тут що відбувається? Ну, дивіться, для того, щоб заговорити про армію, про підняття зарплат і про терміни служби, треба був скандал, який запустив Михайло Ткач, коли почав зачитувати нові плівки Міндіча. Одразу реакція президента, там оточення президента була яка? Треба змінити порядок денний. Як його змінити? А давайте влупимо величезні зарплати військовим. Причому виглядає це максимально безглуздо, тому що на початку, наприкінці минулого року, і я, і мої колеги з розумної політики виступали, всі казали, що ну не може бути зарплата у військового мінімалка 20-100. Ну не може. Чому? Тому що у людини вона стає кожного разу менше. Тому що кожний рік вона така зберігається 3 роки поспіль, кожного разу мінус інфляція, зарплата менше, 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 менше і менше. Так? Да. Окей. Давайте піднімемо зарплату військовим. Наші правки ні, не буде цього. Це популізм, грошей на це немає. От ви обіцяєте військовим, а на це грошей нема. Окей, давайте піднімемо зарплати тим, хто на нулі. Немає грошей, це популізм. Причому ми пропонували не підняти на плюс 130%. Тому що зараз, коли президент запропонував 400 тисяч, то максимальна сума, яка є сьогодні на фронті, це 170 тисяч. Тобто це плюс десь 130% зверху, який він вирішив накинути. А в тилу це плюс 50%. І в минулому році всі вили, і, до речі, вам піднімали всім податки, нам піднімали податки, розповідали, що грошей на це немає. І ледь-ледь ми зводимо кінці з кінцями в оборонному бюджеті, а тут з'ясовується, що в нас є величезні суми в бюджеті, які лежать, які можна було направити на потреби Збройних сил України. Тобто це означає, що гроші в бюджеті були, їх хотіли розпиляти на інші схеми. От поїхав Міндіч, гроші залишились, тепер можна спробувати і військовим роздати. Така логіка. Окей, тоді вийдіть, скажіть, що у зв'язку з тим, що частина корупційних схем навернулася мідним тазом, в нас залишились вільні кошти, які ми хотіли вкрасти зараз, тому ми їх роздамо військовим в якості зарплати. Є інша проблема. Я не зовсім вірю, що сьогодні є такі ресурси в бюджеті для того, щоб виплатити зарплати нашим захисникам в такому об'ємі. Друга історія – це історія про терміни служби. І ми багато їздимо по фронту, дійсно спілкуємося з військовими. Всі говорять, сьогодні для того, щоб поповнити лави Збройних сил України, треба зробити 2 речі. Це збільшити грошове утримання. Друге – це зробити так, щоб були терміни служби. Тому що дуже часто вже на фронті зустрічаються такі висловлювання, що, знаєте, а нам в тюрмі було б краще, тому що там ми точно знаємо, скільки в нас буде термін, і точно ми повернемось додому. І ночують вони там в камерах, а не в ІСПшках, в грізі, в багнюки, в абсолютно страшних умовах, в яких люди сидять навіть по року.
виконуючи свої бойові завдання. І коли про це говорять люди, які прийшли до лав Збройних сил України добровольцями, ну це виглядає взагалі жахливо. Прям дуже страшно про це чути. І коли хлопці говорять, що ми прийшли добровольцями, стали рабами, ну це жах. Так, тепер повертаємось до термінів служби. Я вам хотів би нагадати, коли з'явилася історія про терміни служби. В 2024 році, коли приймали закон про посилення мобілізації, ми були категорично проти, і, до речі, був один з пунктів, це були терміни служби. Єдине, що було доброго в цьому законі, але це також прибрали. 227 депутатів проголосували і забрали наших військових терміни служби. І заклали норму в законі, що закон про терміни служби має бути внесений через не пізніше 8 місяців. Ну це для ідіотів, тому що малювати цей закон протягом 8 місяців, ну це дитина, мабуть, в 5 класі написала б все рівно швидше. Я розумію, що дитина в 5 класі, середньостатистична дитина в 5 класі в нас розумніша, ніж той уряд, який був Шмигаля, де і сьогоднішній не набагато обганяє. Але бачимо те, що бачимо, знаємо те, що знаємо. Тому є закон, всі ж мають його виконувати. Президент, як гарант Конституції, як Верховний Головнокомандувач, має контролювати, щоб його Збройні сили не образили, правда? І це Кабмін повинен був подати, і вони навіть прийняли рішення, що в 25-му році, на початку року, там, по-моєму, якщо я не помиляюся, щось до 1 березня, вони клялися, що подадуть. Тож для себе вони вирішили, що можуть це зробити. Ні. Це був закладено в законі від березня 24. Я пам'ятаю закон, але ж вони прийняли для себе постанову. Ні, так в законі було написано до 18 грудня. Те, що вони для себе прийняли, вони можуть дмухнути, куди їм буде зручно. Але це ж показує рівень компетенції, професіоналізму цього. Це навіть ні, це просто вони захотіли і собі продовжили в порушення закону. Тоді прийде час, що їм комусь за це треба буде відповісти. Ну так не буває, що їм це все проходить. Тому що за ці півроку хтось не повернувся з фронту і залишився там назавжди. І їх родини втратили рідних і близьких завдяки таким ідіотським рішенням цього уряду. Я погоджу, але тоді почекайте, ті люди, які не виконали закон, вони злочинці, і згідно закону вони повинні відповідати за порушення. Ну я ж і кажу, прийде час. Ну прийде час. Повірте мені здається, що через деякий час за такі порушення вони будуть дуже радіти, якщо будуть відповідати перед законом, а не перед родинами тих, хто з війни не повернувся. Ми підготували відповідний закон про терміни служби протягом десь 10 днів, якщо я не помиляюсь. Там немає вищої математики. Там має бути політичне бажання і розуміння, як зробити так, щоб це стосувалося не всіх, а в першу чергу тих, хто знаходиться на нулі. Тому що коли мені говорять, там, давайте 12, 20, 35, не принципово. Я кажу, ви не розумієте, ви берете всіх під одну гребінку. У вас є ті, хто воює на нулі на Константинівці, а є ті, хто сидить у Львові. І там 12 місяців, абсолютно різні 12 місяців, кардинально різні 12 місяців. Тому давайте виписувати закон так, щоб це було справедливо. Я розумію, що слово «справедливість» – це взагалі не про діючу владу, але маємо те, що маємо. Тому, повертаючись до запитання, потім дійсно Кабмін вирішив, що їм плювати на закон. Президент, який є гарантом Конституції, який підписав цей закон, теж нічого не зробив. Вони взяли і перенесли це на березень, дійсно десь на березень 25-го року. Станом на сьогодні, у нас сьогодні яке? 13 травня 26-го року. Закону про терміни служби не існує. Досі ніхто не заніс. Тиждень тому президент розповідав про терміни служби, да? Ну, десь так. Де закон? Ні, я вам більше скажу, почекайте. Це відбулося... Так, це зразу після того, як з'явилися ці плівки. Він миттєво там пообіцяв зразу, але жодних, наскільки я бачу, ініціатив немає. Більше того, був оприлюднений проєкт бюджету, і там нема жодних змін. Нема тих грошей, які повинні були б закладені потенційно під якусь базу на контракти. Немає. Але там є гроші знову в резервний фонд.
А знаєте, навіщо резервний фонд владі? Вони з того фінансують ЄБАК. Є батьки. Ну да. Хто є бачок, хто є бак, хто там по-різному їх називають. Там Вовіно 1001, Вовіно 1002, 3000 кілометрів по шпалам, ці програми. 1000 весен українського контенту, куди ще вирішили злити 4 мільярда гривень. Єдиний марафон і тому подібне. От навіщо їм цей фонд? Не на ліквідацію наслідків ударів рашистів. Після того, як в нас там зруйновані підстанції, після того, як в нас руйнують у людей дома. А для того, щоб просто крутий піар був. От суть сьогоднішньої влади. От принципи, за якими вони живуть. От навіщо їм цей бюджет? Для того, щоб перегорнути сторінку, щоб ви в них не запитували там про Єрмака. І плюс, щоб з'явилися додаткові ресурси для своїх піар-проєктів. Не на користь держави, а просто для того, щоб було так зручно. Точка. Треш, абсолютний треш. Це гра життями людей, які забезпечують існування країни. Це навіть не тільки аморально, це ще й підло. Просто підло. А до речі, а як можна оцінити те, що у нас є ще одне питання, бо чи може після всього, що ми дізналися з плівок Міндіча, від яких не вдається Зеленському відволікти увагу, чи може Рустем Умєров залишатися на посаді секретаря РНБО та бути головою переговорної групи з питань закінчення війни між Сполученими Штатами і Росією? Якщо він замазаний у цьому, якщо ми бачимо, що про це теж пишуть західні ЗМІ з великим скепсисом по відношенню до нього. Так, НАБУ і САП вже повідомили, він має статус свідка. Скоріше за все, тому не отримав підозру, що дає покази. Але це якось допомагає йому залишатися на цих посадах? Чи для Володимира Олександровича є інші причини не відсторонювати тих, хто був замазаний? Десь я часто критикував по факту Порошенка за часів його каденції. Але коли виник конфлікт з Гладковським Свинарчуком, він його зняв. Зняв з посади. А цей тримає, вчепився за такі замарані історії, коли повинен отримувати підозру за держзраду. Скільки там було по Гладковському? Що? 8 мільйонів гривень чи скільки? 7 чи 8, я вже не пам'ятаю. Відверто. Гривень, не доларів. Гривень. Да. А там 311 мільярдів спрямували на компанію. Ну, ви відповіли на свої запитання. Я вважаю, що, я думаю, що і суспільство це розуміє. Умєрову взагалі не місце на посаді секретаря Ради національної безпеки, оборони ні з професійної точки зору, ні з точки зору моральної, ні з точки зору тих питань, які до нього є. Ну, от він був в залі. Я його запитую, визвали його на трибуну, я кажу, дайте інформацію, чи зустрічалися, чи обговорювали з Міндічем броніки, чи не... Ну, в чому проблема? Ну, тобто, ні, не обговорювали, все почули, обговорювали. Там, я відмовив, сказав, що це корупція, написав заяву в НАБУ. Окей, теж. Обговорювали, на цьому заробляли разом. Ну, зрозуміло, тоді при виході познайомитися ще з, мабуть, з НАБУ. Все зрозуміло, правильно? А тут вони йдуть по безпреділу. Вони його залишають, він виходить на трибуну, каже, я поспілкувався з органами, все, що треба, я їм вже сказав. Так тобі ж не органи платять зарплату, не НАБУ, не САП, тобі платить українське суспільство. З бюджету гроші – це гроші українського суспільства. Ти перед ними маєш прозвітуватися, вийти і сказати, так, це правда, ні, це неправда, не крав, не заробляв, нічого не було, брешуть люди. Ні, він грає в мовчанку і робить вигляд, що я не я, квартира не моя, воно саме розсмокчиться. Не розсмокчиться воно. Тому я вважаю, що Зеленському треба було б його звільняти з цієї посади. В будь-якому випадку. Плюс і в якості переговірника він, м'яко кажучи, так собі. Маємо те, що маємо, але Зеленський його не відпускає, тримає і залишає на посаді секретаря Ради національної. Я вам більше скажу, вони нещодавно намагалися провести закон, яким, маючи секретаря Ради національної безпеки, його повноваження можна покласти на заступника.
Для чого? Для того, щоб Умеров, як секретар Ради національної безпеки, взагалі не повертався в Україну, катався десь за кордоном, або просто там сидів. А тут сидів хтось інший, якийсь з заступників, який би підмахував санкції, всі інші документи, які треба виносити на РНБО. Все зручно. Не проїхав цей закон, провалили, навіть не пустили там на повторне перше читання, повністю відхилений Верховної Ради. Слава Богу, вистачило в цьому плані розуму і представникам монобільшості. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Прохання, не забувайте, будь ласка, бути активними. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, поширте. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і напишіть, до речі, як ви вважаєте, чи отримає покарання Єрмак, чи зможе НАБУ довести його злочин, чи прийме суд рішення для того, щоб Єрмак сів за те, що він скоїв. Навіть не за те, що він поплавлений, а то тут лікувати треба. Я про інше. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Відповість? Ні, не відповість. Пишіть або це. Подивимось, кого більше. Ну, не пишіть, звідки ви дивитесь, з якого міста, селища, країни ви спостерігаєте за цим ефіром. Куди закинула вас доля? Де ви чекаєте або навпаки наближаєте перемогу? Пишіть про це. Це важливо. Пане Дмитро, ну і до вас це запитання, не можу не поставити. Чи вірите ви, що за цієї влади буде засуджений хоч один високопосадовець з плівок Міндіча? Чи чекати Єрмаку на вирок, чи це буде тягнутися стільки, скільки ця влада існує тут, а як тільки влада зміниться, він, як і багато інших, шкурне з України? І що буде, до речі, з династією? З династією не знаю. Ну, на кладовищі побудовано, я думаю, що це є пряма дорога вже. Ну, тому що пісок складовище, ми з вами це сьогодні говорили. Так повертати будуть же. Повинні, згідно закону. Тоді разом з династією. Має династія переїхати на те кладовище, з якого є пісок. І на цьому має закінчитися династія. Щодо покарання понесуть, не понесуть, подивимось. Ну, хотілося б, щоб ми всі написали в коментарях: так, 100% понесуть. Але, як показує практика, віриться це з великою пересторогою. Будемо дивитися, як будуть працювати НАБУ, САП, чи зможуть вони довести це до кінця, чи є в них достатня база, яка дозволяє це впроваджувати. Але навіть те, що вони сьогодні роблять, я думаю, що викликає повагу в українському суспільстві, ну і показник достатньо ефективної їх роботи, тому дай Боже, що вони не зупинялися. А чи понесуть вони відповідальність, і мається на увазі представники влади за діючої влади, чи ні? Я думаю, що прийде час, і люди, які мають нести відповідальність, все ж таки її понесуть. Тоді в мене ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, оця країна розуміє, що відбувається. Ну, давайте так, навіть фанатики і прихильники Зеленського мені як аргумент доводять: ну і що він вкрав? Але ж будував будинки в Україні, тож жити буде в Україні. Я кажу, почекайте, ну тож якщо ви, замість того, щоб ваші діти ходили в нормальну школу, ваші рідні отримували захист на фронті, в разі раз життя, щоб в ці гроші вкладалося в життя, відбувається це, вас це влаштовує, але вони визнають, що навіть якщо, але ж всі розуміють, які перспективи зараз для Зеленського, бо це ж можливість для тиску, і не лише тиску ззовні, це тиск всередині, вибачте, це тиск ззовні. Ми пам'ятаємо, що коли Зеленський волав, що він ніколи не погодить підписання угоди про корисні копалини, то потім приїхав дехто до Києва з Сполучених Штатів, привіз стеки, показав, і миттєво не тільки все було підписано, а ще й переконали Верховну Раду голосувати за ту угоду про корисні копалини, хоча там жодного слова про безпекові гарантії. Так що ви мені скажете, які перспективи для Зеленського, який варіант би для нього був найкращий зараз? Для нього був би найкращий варіант виконати обіцянку, сходити на один термін. І публічно заявити? Президентський термін. І на цьому завершити. А це для України, для суспільства. Для Зеленського, я думаю, що він би хотів, щоб цей термін ніколи не закінчувався, не треба було ходити на будь-які вибори. Йому так зручно, ми це бачимо, ми це розуміємо. Теза про те, що, ну, значить, він тут хотів жити, тому будував. Ну, єдине, що можна порадити цим людям, сходити все ж таки до психолога, і, по-друге,
Ну, тоді, можливо, вони б так само розділяли таку логіку, якщо б забрали їх кошти, безпосередньо їх, і жили, наприклад, в їх квартирі, а їх вигнали на вулицю. Або їх квартири позабирали, попродавали і на ці кошти щось збудували. Ну, там, династія, не династія, я не знаю. Є будь-які інші будиночки. Я думаю, що в них би змінилася логіка. І плюс, давайте не забувати, сьогодні триває повномасштабне вторгнення. І коли ми говоримо про корупцію, це гроші, які не дійшли до захисників. Можливо, комусь не купили той самий бронік, каску, і він загинув на фронті. З бюджету ви заплатите ще додатково родині, до речі, 15 мільйонів гривень. Я вже не беру моральні аспекти, я вже не беру зруйновані долі, я вже не беру дітей, які залишились без батьків. І якщо ми говоримо з вами про не фронт, а іншу частину нашої держави, то завдяки тому, що ми платимо мізерні зарплати, наші вчителі виїжджають за кордон. Наші медики їдуть за кордон. Наші діти виїжджають за кордон, тому що тут нема кому вчити, кому лікувати. І тому, що тут постійно літають, а нормальних бомбосховищ немає. А захистити об'єкти критичної інфраструктури ні в кого совісті не вистачило, тому що вони поїхали на теми Галущенка, на теми Кубракова і всякий інший шваль. Міндіча і тому подібного. Наші пенсіонери, які з кожним роком стає менше, і мінімальна пенсія, яким сьогодні залишається 2360, в минулому році була 2366 гривень. Зараз вона піднялась на 234 гривні. Ну, просто спробуйте прожити на цю суму. І поговоримо. А якщо б не було того рівня корупції, який є, можливо, пенсію можна було б трошки підняти. Ну і ключове – наш бізнес, який сьогодні загибається, загинається, помирає і тікає за кордон. Вивозячи людей, вивозячи технології. Тому що не можна тут існувати, тут його з лайном мішають і намагаються зробити так, щоб він платив податки, кожного разу їх піднімаючи, не дивлячись на те, що Зеленський пообіцяв їх не піднімати до кінця війни, плюс рік після нашої перемоги. Можливо, він переміг, я не знаю, але Україна поки що ні. І бізнес виїжджає, вивозить людей і будує себе в інших країнах. От завтра, навіть якщо закінчиться війна, то підприємств, куди повернулися люди працювати, з кожним днем стає все менше і менше. От вам короткий нарис того пояснення, що ну нічого страшного, хай крадуть, але крадуть тут. Крадуть у вас. Просто ви про це не хочете думати. Додати можу тільки тим, хто я пару разів так сказав, що коли кажуть, що так залишилися, я говорю, ну да. Бо будівництво було в самому розпалі, тому і не втекли, бо треба було будиночок добудувати. Але жарти жартами, але ці жарти разом з травневими шашликами дуже дорого коштують нашій країні. Тому робіть висновки і не помиляйтесь більше. Пане Дмитро, хочу подякувати за сьогоднішнє спілкування, за ваші відповіді, за пояснення і сподіваюся побачити ще в ефірі. До наступної зустрічі. Дякую вам за запрошення. До бачення. Друзі, ну що, ви подивилися цей ефір, далі ви знаєте, що робити. Працюйте з цією інформацією. Використовуючи аналітичні здібності та вміння критично мислити, працюйте з інформацією, будете розуміти, що відбувається, чого чекати, як мінімізувати негатив для країни і держави і отримати максимальний позитив. А також не дозволяйте вішати локшину собі на вухо. Це важливо. Ну і дякую, що підписались, поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Це важливо, надважливо. Підтримувати ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, України є гідне майбутнє. Тож, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді у України дійсно буде гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.